Охренительная мобила, я вам так скажу. Легендарный во всех смыслах, очень нравится. Очко уходит Apple, 2 очка уходит айфону. Айфончик. Це один із найавторитетніших російських техноблогерів Валентин Петухов, якого, незважаючи на 4-й рік війни, продовжують дивитись тисячі українців. Але про вплив російського контенту ми поговоримо наприкінці відео, а зараз давайте до суті. До рук Валіка потрапив бюджетний Nothing Phone 2A, і він відразу ж з перших секунд відео почав його порівнювати з айфоном 11. В теорії це міг би бути цікавий формат, типу, а що краще взяти за ті самі гроші – старий флагман чи новий середняк? Але є одне але. iPhone 11 і Nothing Phone 2A – це не ті самі гроші. Якщо ми порівнюємо не відновлені екземпляри, а нові запаковані, то різниця становить близько 3-5 тисяч, залежно від конфігурації пам'яті. А на розпродажі на AliExpress можна було взяти Nothing Phone 2A всього за $200. За такі гроші не знайти новий iPhone на жодному маркетплейсі. А інша справа взяти вживаний iPhone в ідеальному стані, як от, наприклад, в магазині MyPhone. Саме у них я взяв цей червоний екземпляр для огляду, за що їм велика подяка. В MyPhone можна придбати як нову техніку Apple, так і вживану з гарантією. У них приємні ціни та великий асортимент Android-смартфонів. Посилання буде в описі під відео. Тим не менш, ціна ціною, але мені важко уявити людину, яка на повному серйозі буде думати, на що ж мені купити, iPhone чи Nothing Phone? Це ж зовсім різні аудиторії. Аудиторія Nothing Phone – це гіки, це люди, які прагнуть індивідуальності. Вони можуть обирати між OnePlus, між Google Pixel, але навряд чи будуть розглядати всерйоз застарілий iPhone для покупки. Захотілось людині порівняти його саме з 11-м айфоном. Чого ти причепився, скажете ви? Окей, давайте до суті. Якщо ви думаєте, що зараз буде прям якась інтрига, до кінця невідомий переможець... Ні, Дзузьки, ніфіга. З перших хвилин відео Вілсаком нам дає зрозуміти, що об'єктивності тут чекати не варто. Абсолютно нахрен не нужный бюджетный смартфон от компании Nothing, усредненный, усеченный по всем фронтам телефончик, чтобы вписаться в бюджетик. Да пошел. Окей, а що про 11-й айфон скажеш? Охренительная мобила, я вам так скажу. iPhone 11 One Love. Легендарний во всіх смислах. В принципі, це все, що вам треба знати про неупередженість цього відео. Але все ж, що з Nothing'ом не так? В першу чергу Вілсаком почав критикувати його процесор Mediatek Dimensity 7200, какой-то там прог. І насміхатись, що бюджетний смартфон 24-го року не вміє записувати 4К 60 FPS. Модный Dimensity 7200 не вывозит 4К. И обычная основная камера тоже не может снимать 4К 60. Да, в 2024 году выходит смартфон, который 4К 60 не поддерживает вообще. Саме так, Валентин, і в 25-му, і 26-му, і 27-му роках будуть виходити бюджетні смартфони, які не вміють записувати 4К 60 FPS. Більш того, якщо зараз зайти в магазин техніки, 80% смартфонів на прилавку не будуть підтримувати 4К 60 FPS. А знаєте чому? Та тому, що це нікому не треба. 4К з високим фреймрейтом потрібен в роботі контент-мейкерам, відеографам, блогерам для зйомки футажів з подальшою обробкою. А люди, які заробляють кошти на цьому, навряд чи будуть всерйоз розглядати iPhone 11 чи бюджетний Nothing Phone. Вони оберуть щось з більш якісним набором камер. І уж точно це не буде версія на 128 чи 256 ГБ, як мінімум 512, оскільки зйомка в 4К 60 FPS заб'є вашу пам'ять дуже швидко. Так повернемося до процесору Dimensity 7200, какой-то там прог. Щоб продемонструвати всю велич процесора A13 Bionic, Вілсаком навіть провів тест на швидкість. І що ж ви думаєте?
Деякі ігри дійсно швидше завантажились на айфоні, але більшість додатків відкривались одночасно або з різницею в секунду. І синтетичні тести це пояснюють. Як ми бачимо, у A13 Bionic значно потужніше графічне ядро. Саме тому iPhone здатний і 4К 60 FPS записувати, і ігри швидше запускати. Від радості Валентин не стримує своїх емоцій. Старый, как говно мамонт, iPhone 11 из 2019-го. Вот так вот ваш новый Nothing Phone 2A. Російський техноблогер так акцентує увагу на року випуску iPhone 11, що це доходить до якогось абсурду. 2019. Это даже из прошлого десятилетия устройство. А эта штука, прикинь, вот только вышла. И она во всем сосос-писос у вот этого вот. 2019 год. Ну і знову заводить пластинку про 4К 60 FPS. Вот эта штука с приветом из 2019-го умеет снимать 4К 60 на все камеры. Все эти среднебюджетные андроиды не вывозят. Це те саме, що я б сказав: вот эта штука из 2021 года умеет снимать 8К, а новенький iPhone 17 Pro Max какие-то жалкие 4К. Ну не вывозит Apple, не вывозит. Samsung старый. Вот так вот ваші новенькі айфони. Вища роздільна здатність, так само як і кількість мегапікселів в камері, далеко не завжди означає кращу якість. На маленькому екрані важко відрізнити Full HD відео від 4К, а як паскудиться якість в месенджерах, ви й самі без мене прекрасно знаєте. І окрім деталізації, не менш важливу роль відіграє динамічний діапазон, кольоропередача, стабілізація, робота шумодаву. Це ми зараз з вами якраз і перевіримо. Відразу скажу, що в мене версія 2А з приставкою плюс, але від звичайної версії вона лише відрізняється трішки більш розгіненим процесором і 50-мегапіксельною фронтальною камерою замість 32. Основна камера і ультраширик абсолютно ідентичні. Ну що ж, приклад зйомки в 4К 30 FPS. Подивіться уважно і вгадайте, де який смартфон. Якщо ви думаєте, що більш тепла палітра ліворуч – це iPhone, то ви не вгадали. При записі відео iPhone іноді уходить в більш холодні кольори, а іноді картинка настільки схожа, що складається враження, що знято на один і той самий апарат. При спокійній ходьбі стабілізація приблизно на одному рівні, але при активному русі Nothing Phone починає трясти сильніше. Режимів типу ультрастабілізації, як на більш дорогих смартфонах, тут немає. Немає і телеоб'єктивів. Тим не менш, при наближенні Nothing Phone показує трохи кращу деталізацію та правильну роботу з яскравими ділянками. Хоча він далеко не взірець по експозаміру, іноді доводиться вручну тапати на пересвічену ділянку. Ось тут, наприклад, Nothing Phone ніяк не може допетрити, що для нас небо важливіше, ніж гілки та шишки на землі. За що ще можна похвалити iPhone? Ну, можливо, за трохи більший кут огляду ультраширика та фронтальної камери. І це все. На цьому його переваги закінчуються. А зараз увага! Приберіть від екранів тих, хто вважає, що нічого кращого, ніж iPhone для зйомки відео бути не може. Оскільки те, що ви зараз побачите, може перевернути ваш світогляд. Далеко не саме темне місце, основна камера 4К 30 FPS. Питання перше. Куди подівалась деталізація на айфоні? Якщо на вертикальному відео різниця непомітна, будь ласка, тримайте горизонтальне. Як би хто не нахвалював алгоритми Apple, крихітний сенсор банально не вивозить. 1 на 2,5 дюйма виглядає смішно в 2025 році. Якщо вам характеристики ні про що не говорять, ось вам наглядне порівняння розмірів сенсорів. Проблема номер 2. Бліки від джерел освітлення. Коли ми знімали захід сонця, це не так дратувало. Навіть додавало якоїсь атмосферності, але вночі це просто жах. Бліки від ліхтарів, світлофорів, яскраві вітрини – це все буде присутнє і це ніяк не виправити. А як вам таке ось перевернуте відображення вивіски аптека? В Nothing Phone такої проблеми немає. І знову ж таки, зверніть увагу на колосальну різницю в деталізації. Ну і саме епічне – ультраширик. Я тут навіть нічого не хочу коментувати, просто додам закадровий голос нашого техноексперта. iPhone 11 из 2019-го. Вот так вот ваш новый Nothing Phone 2A бюджетный.
iPhone доказал, что все эти среднебюджетные андроиды не вывозят. І саме парадоксальне, що і в iPhone 12, і в iPhone 13 використовується той самий крихітний сенсор. Вперше в айфонах нормальний ультраширик з'явився лише в моделі 14 Pro. Я не розумію, як компанія Apple це допустила. На місці розробників я б взагалі вимкнув можливість активувати ультраширик вночі, або якесь попередження в стилі «Братішка, воно того не варте, не вмикай мене». Фронталка в айфоні, на моє здивування, демонструє вночі не такий вже й поганий результат, як ультраширик, але ціною аномальної кількості шумів. Nothing Phone передає освітлення саме таким, яким воно було в реальному житті. Якщо в редакторі витягнути картинку, ми все одно бачимо, що Nothing Phone передає більше деталей. О, а що там наш техноексперт скаже про камери? Камеры вот этого телефона мне понравились больше. Они логичнее, они как-то настроены ответственнее, класснее и так далее. Так може треба просто протестувати смартфони в різних умовах і думка зміниться? Пошли вы нахрен, я не хочу этим заниматься. Ясно. Ну а особисто мені, щоб сформувати певні висновки по фотоможливостям, довелось зробити понад 300 знімків в різних режимах та умовах освітлення. І причин для критики Android смартфону тут зібралось чимало. І якщо ви думаєте, що завдяки 50-мегапіксельним камерам Nothing Phone видає більше деталей, ніж 12-мегапіксельний сенсор айфону, то вимушений вас розчарувати. Це не так. Навіть якщо ви примусово вімкнете 50-мегапіксельний режим, це суттєво не змінює ситуацію. Ну ось, наприклад, я не можу сказати, що фото ліворуч з космічною роздільною здатністю має значно кращу деталізацію, ніж iPhone. Але особисто я був неприємно здивований, що Nothing Phone навіть не підтримує двократний зум без втрати якості. Samsung, Redmi, OnePlus майже всі використовують кроп з основної камери для отримання кращої деталізації. Навіть бюджетний Realme завдяки кропу зі 108-мегапіксельної матриці міг майже на рівних змагатись з трьохкратним оптичним зумом на флагманських Samsung'ах. Чому компанія Nothing не захотіла розкривати потенціал цього класного сенсору, мені невідомо. Але тим не менш, великий сенсор з відкритою діафрагмою поглинає більше світла та дарує приємне оптичне боке. Це фотографи оцінять. Кадри могли б передавати ще більше об'єму, якби алгоритми Nothing не глушили світлі ділянки та не завищували експозицію. Звісно, можна вручну занизити повзунок, можна взагалі перейти в повністю ручний режим, якого, до речі, в айфоні взагалі немає. Частково можна навіть потім пофіксити у вбудованому редакторі, але у нас чесне порівняння і ми цього робити не будемо. iPhone же відразу видає контрастні об'ємні знімки, готові до публікації. І хоча багато хто критикує смартфони Apple за занадто теплу палітру, але в таку похмуру осінню погоду це йде лише на користь і додає хоча б якогось життя фотографіям. Кажуть, що iPhone – це король портретів. Ну, по кольорам все дійсно непогано, скінтон приємний, але як тільки ви наближуєте, відразу помітна жахлива робота з контурами об'єктів. То частину шапки замилить, то окуляри, то шматок фону залишить в фокусі. А тут взагалі коса пропала. Пропало все. Нет. На фото ліворуч таких явних косяків немає, проте що в звичайному режимі, що в портретному ми знову помічаємо завищену експозицію. До речі, Nothing Phone ще може робити портрети на приближенні 2х, але супердеталізації очікувати не варто. А ось якщо використовувати селфі-камеру, то деталізація значно краща на Android смартфоні, навіть при денному освітленні. Я навіть не очікував такої колосальної різниці. І зверніть увагу на пересвічений задній фон на фотографіях праворуч. Ну, для справедливості і на пересвічену білу шапку ліворуч також увагу зверніть. Якщо казати про складні сцени, то в Nothing Phone мені більш сподобалася робота HDR. iPhone нерідко і небо пересвічує навіть без портретного режиму, і з нічними вивісками не може впоратись. А як же класно на його фоні Nothing справляється з вітринами магазинів та з неоновими вивісками. Це прям мед для очей. Хоча назвати Nothing королем ночної фотографії я не можу.
Здавалось би, завдяки великому сенсору він повинен розносити iPhone, але цього не трапляється. Завдяки просунутим алгоритмам нічного режиму iPhone класно витягує усі ділянки і не поступається по деталізації. А по кольорам він мені взагалі подобається більше. Nothing Phone знову робить пласкі пере-HDR-ені знімки, іноді з нахилом в сині тона, в той час як Apple також трохи спотворює реальність, але знаходить більш правильний баланс світла і тіні. Відмічу, що для досягнення такого результату iPhone просить тримати його нерухомо 3-4 секунди, в той час як Nothing Phone справляється за секунду-дві. По широку ситуація трохи інша. Навіть вдень ми бачимо, що iPhone починає безбожно шуміти, а от Nothing Phone шуми активно згладжує, щоправда іноді разом із деталями. Але як тільки сонце сідає за горизонт, тут вже починається гра в одні ворота. Справа в тому, що на Андроїді нічний режим працює на усіх 3 камерах, а в 11-му айфоні лише на основній. Це зробили спеціально, щоб через рік на презентації 12-го Тім Кук пафосно заявив: That's just incredible. It is the most advanced iPhone we've ever created. Про камери я можу розповідати до ранку, але давайте не будемо затягувати порівняння. Підсумовуючи, скажу, що незважаючи на те, що iPhone в деяких категоріях відверто зганьбився, я не можу заявити, що він програв дуель. Так само не можу і назвати Nothing Phone переможцем. Загалом камери у них знаходяться на одному рівні, а ви вже самостійно вирішуєте, які сценарії використання вам більш важливі. Ми повертаємося до нашого головного героя. Якщо тему камери Вілсаком хоча б якось поверхнево торкнувся у своєму відео, то ось тести автономності Вілсаком взагалі відмовився проводити. Ну и батарейка здесь побольше. Однако по времени работы мы их сейчас сравнивать не будем. А чому? Потому что вообще сравнивать устройство по времени работы дело неблагодарное. Я могу и этот посадить за 2 часа, и этим пользоваться 3 дня. Це те саме, що порівнювати Nissan Leaf з Теслою і сказати: по дальності хода ми їх сравнивать не будем, это дело неблагодарное. Я этот могу посадить за 2 часа, и этим пользоваться 3 дня. Жарти жартами, але якою б класною не була оптимізація Apple, 3000 та 5000 мАч – це все-таки суттєва різниця. В усіх сценаріях акумулятор Nothing Phone тримає краще і заряджається швидше. Єдиний плюс айфона – підтримка бездротової зарядки. Якщо Вілсакома автономність взагалі не хвилює, то ось наступний пункт виявився для нього дійсно критичним. Знаєте який? Наявність щохлів в магазинах. Хрен ты купишь на него в ТЦ чехол, хрен ты его починишь где-либо вообще. То есть, если эта шляпа сломается, ну, можешь ее просто выкинуть, потому что я не уверен, что кто-нибудь вообще возьмется их чинить. Я не великий фахівець в ремонті електроніки, але в мене є у кого запитати. Ну это... Nothing Phone – це не якась там екзотика з Піднебесної. Це телефон, який продається і в Європі, продається в Україні, зі штаб-квартирою у компанії в Лондоні. Так, можливо, деяких деталей не буде прямо тут і прямо зараз, але замовити і замінити, наприклад, дисплей, якщо ви розбили старий, це взагалі не проблема. О, і щодо дисплею. Ви здивуєтесь, але Вілсаком визнав, що дисплей у Nothing Phone кращий. Ну тут сразу очко уходит Nothing Phone, конечно же. Потому что 120 Гц, потому что AMOLED, потому что больше диагональ. Потім, звісно, почались виправдання, мовляв, ну це ж 2019 рік, мов, ну а що ж ви хочете? І взагалі IPS на айфоні класний. І знаєте, я з ним погоджуюсь. Дійсно, якщо ми дивимося на саму картинку, все дуже і дуже непогано, але рамки навколо дисплею настільки жирні, ще й оця монобров під Face ID. Це викликало насмішки ще у 2019 році, а зараз це взагалі виглядає якимсь архаїзмом. Ось як виглядає, до речі, на його фоні Galaxy Note 10, який вийшов у тому самому 2019-му. Отже, що ми маємо?
У насингфона кращий дисплей, краща автономність, більш швидка зарядка, ще 2 роки оновлень та суттєво нижча вартість, особливо якщо ми кажемо про нові смартфони з ідентичною конфігурацією пам'яті. До переваг айфону я віднесу більш потужний процесор, точніше його графічне ядро, повноцінний вологозахист, хоча якщо замінювалась батарейка, то я б краще це не перевіряв, наявність бездротової зарядки. До плюсів віднесу і матеріали корпусу, хоча більшість все ж користується в чохлах, але якщо його зняти, то все ж таки метал зі склом в ладоні відчувається приємніше пластику. Ну і нехай ще плюсом буде звук з динаміків. Він мені здався більш об'ємним, басовитим. Дивно, що Вілсаком у своєму відео взагалі про це не сказав, і доводиться мені хоч якісь плюси домальовувати айфону. Об'єктивно, Nothing Phone виглядає більш раціональною покупкою. А що Вілсаком на це скаже? Вот это или iPhone 11? Да, конечно, iPhone 11. Як неочікувано, ну і чому ж? Ты его еще и продашь через 3 года нормально где-нибудь там на Авито, а это можно только все утилизировать. Чесно, я не думаю, що в 28-му році комусь буде дійсно цікавий iPhone з 4 ГБ оперативної пам'яті, але припускаю, що Nothing Phone буде коштувати на ринку ще менше. Ну, не секрет, що айфони на вторинному ринку тримаються ціні краще, ніж андроїди. Тобто через 3 роки ви продасте Nothing Phone умовно там за $100, а iPhone 11 при умові, що у вас нормальна батарея, там нехай буде 150. Але користуватись смартфоном, який вам не подобається, смартфоном, який по головним параметрам гірший, і все це заради того, щоб через 3 роки його продати всього на $50 дорожче, ну це ж ідіотизм. Я не хочу тиснути на свідомість і закликати вас відмовитись від російського контенту. Я розумію, що український техносегмент іноді поступається і по якості, і по кількості оглядів і порівнянь. Англійською володіє далеко не кожен, і багатьом доводиться шукати відповіді в російськомовному сегменті Ютуба. А Валентин Петухов – це дійсно харизматична персона, це шоумен, його приємно слухати. І ви не повірите, у лютому 22-го року він навіть виступав проти війни. То, что сейчас происходит, это действие одного человека, президента Путина, которого лично я не выбирал, и его действия мы не поддерживаем. Нет войны — это те 2 слова, которые можно сейчас сказать. Я высказался. Ровно 24 февраля этот ролик до сих пор на канале. И это наша большая гордость. Я считаю, что в отличие от многих других, я не стал сдавать заднюю, не стал ничего удалять. Але все ж вирішив не ризикувати своїм фінансовим становищем, продовжує жити в Москві і більше не наважується говорити на політичні теми. И ты говоришь, что ты гордишься тем, что ты не дал заднюю. И высказался. Хотели вот этот ролик найти, Не нашли. показать, и не нашли. Потому что он удален. Ты его удалил. Да. Почему? Потому что надо было удалить его, наверное, еще раньше. Але я не хочу сильно акцентувати увагу саме на країну походження блогера. Тут проблема в першу чергу в неупередженості, можливо, навіть в соціальній відповідальності. Я дивлюся багато іноземних блогерів із Європи, з Америки, з Південної Азії. Звісно, у кожного з нас є свої вподобання, звісно, у кожного з нас є бренди, яким ми надаємо перевагу. Але називати чорне білим і біле чорним, коли до твоєї думки прислухаються мільйони підписників, ну, мені здається, це неправильно. Тому глядачам я можу порадити лише перевіряти отриману інформацію, благо інструменти для перевірки зараз доступні кожному. Ну і, звісно ж, підтримувати український YouTube. Побачимось.